Здорово, орли! Бажаем здоровья, товарищ майор! Для азовца это просто дебилизм армейский называется. Не позволяли трогать руками лицо. Я любитель коллективной ответственности. Человека, который не думает о себе, а думает о выполнении миссии. В Азові взагалі мінімальна кількість затягів. Покрасить траву, сделать правильные формы, там, я не знаю, снег. Чого так, чого не інакше. Резкий разворот – это все, что убивает армию на самом деле. Якщо людина не розуміє, як йому треба себе поводити і що йому робити, то вона отримує за це покарання. Хорошо, что я в Азове. В силах оборони України мають бути азовські затяги. Swofford! What in the fuck is this? Взагалі, якщо ми розглядаємо затяги зі сторони статуту, то це трактується як комплекс заходів, направлених на покращення військової дисципліни. Але по факту, з того, що ми бачимо в житті, то затяг – це просто відповідь командира на постійне порушення дисципліни військовослужбовцями. В 2015 году мы поехали первый курс БТРщиков. Мы туда поехали, стояли все подразделения перед командиром. Он там пихал какую-то речь, что-то рассказывал. И после этого мне придется встать. Я тогда вообще ничего не видел. Вот ничего такого подобного. В Азове никакой не строевой, ничего такого не было. Это что, как бы добровольческое. И я просто вижу, как с разных сторон армейцы просто начинают так маршировать друг на друга. Ну там просто хороводили, вот просто так вот две колонны друг на друга, они просто идут. Резкий разворот, они разворачиваются, начинают снова ходить. И ты просто так вот стоишь, а ты не понимаешь, как себя вести. Типа, ты просто так стоишь по стрункам, потому что там вот так вот начинают эти хороводы. И не просто по кругу, они навстречу, от себя к себе. И эта церемония длилась, часа полтора. Но если никто не выпал, значит, это уже отработанная схема. Да. И вот просто я считаю, что это и к традиции ничего никак не относится, потому что нету какой-то церемонии, что все красиво там одеты, там просто вот само действие, что надо ходить. И они вот так вот 1,5 часа просто ходят. И это получается, это все, что убивает армию на самом деле. Для моих вот эти вот затяги. Просто я не знаю, как они формируют дисциплину. Молодое, адекватное поколение, оно просто не придет в такую систему. Да, тут тоже надо понимать, о каком контингенте идет речь. Если речь идет условно о каких-то пнях, которые служили там уже по миллион лет и их все устраивает, то типа пусть будет так. А если приходит молодой мотивированный пацан, который хочет развиваться, расти, уничтожать врага, то о каких може йти річ шикуваннях перед шикуваннями і прочі тем. Я в себе в підрозділі, шикую людей за 10 хвилин до офіційного шикування, яке в нас повинно бути, але в мене виходить так, що вони вже за 10 хвилин построєні, там, наприклад, 7:50, а шикування на 8. І ми 7:55 просто завершуємо вже шикування і всі розходяться. Строй за 10 минут до – это нормально. Типа, потому что каждый ланка, сержант должен проверить там охранность особого склада, еще что-то там, что у него все есть, то есть, есть какая-то цель. А когда это просто 1,5 часа ради 1,5 часа, потому что я командир перед тобой стою, Это кайф. Хорошо, що я в Азові. Також багато залежить від сприйняття військовослужбовцями самого поняття затяги і обмеження. Наприклад, для когось може бути обмеженням те, що ти маєш ходити у військовій формі, для когось обмеженням буде те, що ти маєш носити саме таке взуття, а не якесь інше, а для когось це все обмеженням не буде. Тому багато дуже залежить від особистого сприйняття бійцями того, що з ними відбувається. Для якихось людей, які приходили в 2014 році як добровольці подвіжувати, для них стало обмеженням і затягом те, що їм сказали, що не можна в тапках виходити на шикування. Це для них вже був затяг і обмеження. А для когось це абсолютно нормально, він розуміє, чому так відбувається.
Так що все залежить від сприйняття. Скажем, затяги в корпусе морской пехоты США. Как это происходит? Самый затяжный период службы – это первые 3 месяца, когда вот базовая школа пехоты, и сначала ты не понимаешь, что это затяг. Тебе даются инструкции, по которым ты должен работать, не думать, просто их нужно делать. И как только ты шагнешь вправо, влево, или ты скажешь, я подумал, вот тогда тебя начинают интенсивно приготавливать физическим образом. Я не говорю, что там людей бьют, но бывает и такое. То есть вбивают в человека, что у тебя нету своей мысли, ты выключаешь свое «я», то есть слово «я хочу», «я подумал», «я сделаю так», у тебя выбивается из головы, ты просто выполняешь то, что тебе говорят, без никаких там идей или выходя за рамки того, что тебе дали сделать. Это затяг. Когда человека затягивает из гражданского в человека, который не думает о себе, а думает о выполнении миссии. Да, мы же говорим еще и про другие формы затяги, получается, про те, когда основные, это как совковые мы придумали, вот как нам подсказал Милан, покрасить траву, сделать правильные формы, там, я не знаю, снег, вот просто потому что нечего другого, или там граблями развозить лужу. Белить бордюр. То есть это я бы не сказал, что это форма затяга для азовца, это просто дебилизм армейский называется, Которого у как нас по нет. мне. Которого у нас нет. Ну, это просто когда я думаю, что вообще вполне допустимо армейский дебилизм вот в таком формате, типа, если у него есть правильная цель. Там есть метод воспитания. То есть, когда присутствует метод воспитания, это можно назвать затягом, который правильный, к чему-то принуждает и обязует. А когда затяг больше перевешивает просто армейский дебилизм, делая потому, что так надо и никакой цели нету, потому что я сказал, это какая-то форма превышения должностных полномочий, я бы сказал бы так. У нас был такой затяг, что не позволяли трогать руками лицо. И просто не объяснили, почему так нельзя делать. Со временем ты понимаешь, что это когда ты сидишь в засаде или в посадке, любое движение твое будет выдает твою позицию. А при этом во время тренировок нам, если ты потрогал рукой лицо, тебе сразу шлеп или по руке, или по лицу. Потом мы попали на корабль, и у многих людей появились, скажем, инфекции, все такое. Потом доктора говорили, потому что вы постоянно трогаете руками лицо, которое вы свеже побрили. То есть вот такие маленькие затяги, которые, они есть, но не всегда объясняются. То есть ты потом со временем, через года, ты понимаешь, мне же говорили, что так нельзя делать. Про бриття в армії. Вообще, я думаю, что не то, что не хотят объяснять, а нету времени объяснять. Легче просто принудительно, массово сказать, это нельзя делать. И те, кто дойдут дальше по контракту, они просто поймут причины, следствия эти, и смирятся с этим. И просто потому что таких пунктов тогда, которые надо объяснять, помимо там нельзя трогать лицо, почему должны быть так, штаны, а не так, почему так, кепка, а не так, сержант просто устанет объяснять и придется вот это, тогда можно применять такой метод, выстроить весь батальон и просто все пункты фигачить, типа, то нельзя, и объяснять. Метод может сработать. Многие вещи, которые были непонятны, сейчас вообще явны, и ты понимаешь, почему их надо делать, до этого были неясны. Но в то же время конкретно у меня был всегда такой подход, что я не представлял, как можно там в столовую пойти в тапочках. Это нонсенс, типа, ты не на пляже, во-первых, а во-вторых, это просто с точки зрения гигиены есть неправильно. Тут сенс в тому, що просто затягувати ради затягу, і не пояснювати, для чого це потрібно, то воно швидше зіграє на військовій дисципліні в гіршу сторону. Іноді треба, пояснювати військовослужбовцям, чому це так треба зробити, тому що, знаєш, коли ти служиш і тебе просто там закручують, ці гайки, і ти такий думаєш, чого так, чого не інакше ж буде більш логічно.
От ти не маєш якогось розуміння, а тобі навіть ніхто не може пояснити, чому так. І коли ти сам просто проявляєш ініціативу, йдеш, питаєш, чому так. Так, до речі, якщо ми розмовляємо про затяги, то треба розуміти, що ми знаходимося у воюючій державі, і багато з тих людей, які зараз знаходяться в військах, вони робили цей вибір або несвідомо, або тобто по мобілізації, або вони добровільно прийшли, але вони в цивільному житті ніколи б не хотіли стикнутися з тим, що вони зараз тут бачать, відчувають, і для них дуже важко змиритись з тим, що, наприклад, ми вважаємо адекватним, тому що ми вже не перший рік на службі і не перший рік наша країна воює. І цивільним людям, які тільки прийшли служити, дуже важко це все дається. Тому бувають такі випадки, що треба пояснювати людям, чому це так працює. Тому що у нас така ситуація в державі. Я можу привести такий наявний приклад. У мене там був військовослужбовець, який приходив на вогневий рубіж на тренування в цивільному гольфіку. І він не зрозумів, чому йому треба вдягати якусь військову форму, тобто це якийсь убак або кітель для того, щоб захищати свої локті, а не бути в тонесенькому гольфіку цивільному. Прийшлося йому пояснювати через фізичні вправи, чому саме йому треба захищати свої локті, чому саме йому треба захищатися від палячого сонця нормальними військовими речами, які для цього призначені, а не просто ходити по цивілу, як тобі захочеться. Ще плюс, чому однострій є важливим, та й все. Статут Збройних сил України – це адаптований радянський статут з деякими змінами, і він по цей час використовується майже без змін. Тому хто його писав, я думаю, вже і не важливо. Кстати, самими офицерами я очень часто замечал, там же типа привітання «Слава Україні, героям слава». Це вже наш. А уже нет. Точнее, все пни вот эти совковые, они ж типа бажаю здоров'я. Для них типа «Слава Україні». Если я сколько раз... Да. Одна ремарка. Затяг по «Слава Україні». Якщо стрій, який пошикований, неправильно говорить «Слава Україні», то він повторюється «Слава Україні» ще раз, поки начальнику не сподобається, як це «Слава Україні» звучить. Ну хорошо, но вот в таком, я вот сколько раз я не пытался, не начинал общение с любыми офицерами, либо Национальной гвардии, либо ЗСУ, неважно. Мое приветствие «Слава Украине», я не знаю, очень редко слышу там «Героям слава» в ответ. Вот «Бажаю здоровья» для них заходит намного. Вони старовіри. Ну да, вот. Два статута. Я старовір, извините. Поэтому можно сказать, что далеко не все вимоги исполняются статута для... Коли я служив там в підрозділі Збройних сил України, то комбат вітався взагалі, підходив до строю і кричав «Здорово, орли!». І він кричав «Бажаємо здоров'я, товариш майор», там, наприклад. Але коли прийшла зміна, то він почав казати «Слава Україні». Він казав після того, як ми казали «Бажаю здоров'я, товариш майор», він казав «Слава Україні», ми відповідали «Героям слава». Але коли вже офіційно пройшли зміни до статуту, то ми почали тільки казати «Слава Україні», «Героям слава». Я вам скажу, что мне кажется, это Азов повлиял, потому что был видос, Министерство обороны, неважно, где там Чип читал типа молитвы и представлял руку. Типа это я уже тогда... Тільки не списує один в один. Да. Но я пам'ятаю, що у когось дуже пригоріло з прес-служби. Неважно. А мне кажется, это нормально. Это такие ценности, показатель того, что мы побеждаем. Это хорошо. Для меня. До тих, хто порушує статути, застосовуються дисциплінарні стягнення. В армии США, в корпусе морской пехоты, принято так, что если человек нарушает статут, его первое наказание такое, что он прочел правильно ту часть, которую он нарушил, и он пишет эссей про ту часть, которую он нарушил. Он сдает этот эссей обратно своему сержанту или командиру,
Если ему этот эссей не сподобался, то он это переделывает. Есть такие люди, которые нарушают статут неоднократно, да, и есть такой закон военный, в котором уже приписано, что нужно делать с такими людьми, которые нарушают статут. То есть это может быть начаться с того, что у него там отбирают часть зарплаты, и до того, что его увольняют из сил, вооруженных сил. В основном статуту учат только сержанты так досконально и выше. Солдатам статуты мало кто преподает, им просто устно объясняют, що вот так нельзя. Я так розумію, що більшість просто впирається в обов'язки. Якщо обов'язки там солдата там певні, то йому там не треба там знати, коротше, не знаю, там якісь обов'язки командира роти і так далі. Важный вопрос, которого не было, а это очень важно, про индивидуальную и коллективную ответственность. Типа, это форма затяги или нет? Вот, допустим, может быть такое, что один боец в отделении проштрафился и херачит все отделение. Это очень зависит от командира Это части. совок. Америкосы не знают, что они как совок себя ведут. Не, но смотрите, в части, в которой я был, у нас поменялось командование. Первый командир, который у меня был, он очень верил в коллективное наказание. И получалось так, что всех до командования, до верху, всех наказывали одинаково. То есть там или в вал не можно пойти, или что-то в этом роде. А вот второй, он очень верил, что если наказать одного человека, но это сделать публично, чтобы все узнали, все это видели, то это не повторится. Я думаю, что оба стиля работают. Имеет место быть, да? Ну, я любитель коллективной ответственности. До речі, у нас в підрозділі вона дуже широко застосовується. Да, На всіх ланках, на всіх етапах. І це працює. Я просто думаю, что тут я вижу принцип подразделение равняется не по самому сильному, а по самому слабому. А слабое это в любом случае. Форма нарушения дисциплинарного статута это тоже определенная слабость над человеком, и ее надо решать коллективно. Почему коллективно? Вот смотрите, есть же эта группа, это не один человек служит, да? И если сделать коллективными, то они будут следить одним за другим, чтобы никто не нарушил, чтобы у всех было хорошо. И когда делаешь индивидуальное, то уже думаешь, главное мне не попасться, но остальные пусть там делают. До речі, в системі військового лідерства, яке було також і перебрано з Сполучених Штатів, є поняття колективне покарання і командна відповідальність. Колективне покарання і командна відповідальність чим відрізняється? Відрізняється тільки сприйняттям людей, які знаходяться у підрозділі, що над ними відбувається. Якщо колективне покарання, це означає те, що всі не розуміють відповідальності один за одного. Тобто ти не розумієш відповідальності за мене, я не розумію за тебе. І відповідно у нас не формується команда. А командна відповідальність вже відповідно формується тоді, коли кожен усвідомлює відповідальність один за одного і кожен за себе. І при виникненні якихось нюансів вони задають питання, а що я міг зробити, щоб цього не сталося. Таким чином. Це і в обов'язках солдата-матроса. Там прописано, що ти повинен вберегти побратима від негідного вчинку. Тобто це є твоїм прямим обов'язком. Якщо ти бачиш, що твій побратим порушує статути або дисципліну, ти повинен сам посприяти тому, щоб він припинив правопорушення. Все втикається в обов'язок. Ти вивчаєш свої обов'язки, це як і на будь-якій роботі. Ти приходиш на роботу, в тебе є якісь обов'язки. От в армії вони всі прописані, вони є в статутах. Ти читаєш ці обов'язки і просто служиш по обов'язкам. І в цілому в тебе не повинно виникати якісь питання стосовно твоєї дисципліни. Мне, кстати, в дисциплинарном статуте там есть раздел по взаимовідносини між військовослужбовцями. Вот там вообще все четко прописано. Вот мне каждый там пункт, я его перечитывал, мне каждый пункт про взаимовідносини, он мне каждый нравится. Тобто, по-перше, головний убір – це дисципліна, це елемент дисципліни. Якщо ти не можеш вдягнути те, що тобі видали, і те, що ти маєш носити, то ти не зможеш і воювати нормально, я думаю. По-друге,
Він видається для того, щоб літом тебе не нагріло, зимою ти не замерз дуже сильно і не сплюнув залишки своїх мізків кудись. Смотри, все думают, что ну, можно без головного убора, можно просто в кроссовках поехать походить по лесу и себе ногу свернуть. Дело в том, что все это давно до нас кто-то проходил, и не зря сказано, что нужно ходить в сапогах, что нужно ходить в шапке. Это не просто, что там написано в статуте, что вот такая форма одежды должна быть у военных. Это законы, прописанные кровью и жизнями людьми, которые в какой-то момент сломали ногу или просто у них уши замерзли. Это практика. Это не просто так, что командир хочет, чтобы ты шапку носил. Это все уже проверено до нас. То есть тут я бы сказал, что тут комплекс факторов, как однообразие просто потому, что это элементарно красиво, а если элемент формы присутствует как шапка, он должен носиться. Это форма дисциплины. Плюс, вот как я думаю, когда ты дрюкаешь личный состав, просто вот сержант такой, как питбуль, короче, возле жертвы бегает и просто драконит личный состав, что должно присутствовать. Когда идет речь о дисциплине на боевых, у вас должна быть каска, маска, еще что-то еще. Ну, то есть задача просто дрил, чтобы сержанта боялись больше, чем невыполнение приказа. То есть он его снимает не потому, что там приказ есть или нет, просто боится физически сержанта. Во, есть история. Быренько, типа, расскажи, постараюсь. Когда гладкоствольное оружие перешло с нарезного, дальность полета пули выросла в разы и точность попадания. И когда офицеры отличались от своих солдат, их сразу выявляли на поле боя и их сразу лупили. Просто из-за того, что эффективность оружия позволяла это сделать. То есть до этого просто шла массовость и просто шквал, там повезет, не повезет, пофигу в чем ты одет. И там просто доля фарта, грубо говоря, либо есть перед тобой боец или его нету. Все. А когда уже было нарезное оружие, вот от этого появились снайпера, вот эти все, и задача не отличаться. Вот как минимум так. За всі зальоти є покарання. Абсолютно за всі. Якщо людина не розуміє, як йому треба себе поводити і що йому робити, то вона отримає за це покарання в будь-якому випадку. Задача вообще любого наказания, чтобы оно было, и любого поощрения, чтобы оно было одинаковое. То есть, чтобы не может быть за одинаковый дисциплинарный поступок разное наказание. Задача просто балансировать, чтобы это было одно наказание. Если там за какую-нибудь тупость солдата тысячу бурпи, значит, там 1000 бурпи для всех должно быть. Для солдата, для офицера, для сержанта, ну, условно. То есть для всех максимально одинаково. У Сунь-Цзы, как он говорит, кто лучше умеет владеть навыком поощрения и наказания, то та армия того человека или военачальника и выиграет. То есть кто лучше умеет балансировать и правильно избирает меру наказания, и правильно умеет поощрять, тот и лучше настроит дисциплину и лучше будет побеждать. Все. Задача персонально на каждом уровне, каждого командира отделения наказывать своего бойца максимально правильно. У кого это мастерство лучше, тот и эффективен в своем управлении. І не можна виділити якісь пріоритети в покараннях. Немає більш пріоритетних, менш пріоритетних там покарань за якісь зальоти. Це комплексна проблема, це комплекс заходів, який робиться. Якщо там, у тебе є перелік якихось дисциплінарних порушень, то у тебе є і такий самий перелік, що за це буде з бійцем, який робить це порушення. І там не може йти мови про пріоритетність. Просто да, если ты не наказываешь в каких-то мелких вещах, они себе подумают, что можно, в принципе, он может иметь такой кредит доверия, что его и за крупные проступки не накажут. То есть, чтобы такого шатания и разброда не было, ты наказываешь, в принципе, за все. И нету никакого там приоритета. Наказываешь за тупость. В Азові взагалі мінімальна кількість затягів. І якщо ми беремо сприйняття людей, які вже не перший рік служать, то я б не назвав це взагалі затягами. Я ж кажу, для кожного затяги свої. Це може бути, там тобі сказали в капцях не ходити, ти кажеш, ой, це затяг. А так у нас немає якихось неадекватних там
Я просто загальні Я не можу речі. згадати. Це там, я не знаю, слухатись командира, шикуватись в однострої, ходити в однострої, правильно поводити себе там, не знаю, не творити якийсь бардак, на всіх навчаннях сприймати інформацію, вчитись. І те й все. Є ще там, я не знаю, у нас правило таке, коротше, якщо ти щось критикуєш, то пропонуй. І в більшості випадків там Все закінчується на критиці. так, тому що солдат, там, наприклад, якщо йому щось не подобається, ти йому кажеш, ну запропонуй, що як можна зробити краще. І людина вже така і не розуміє, що відповісти. Тобто це його особистий якийсь фейк, і він висловлює. А як ми розуміємо, що в більшості випадків колектив він не сприймає саме особистість, вони повинні працювати колективом. І в цілому на цьому всі затяги і закінчуються. Я бы это выразил так. Если мы привыкли армию воспринимать, что круглое несем, квадратное котим, вот в таком ключе, то в Азове я бы сказал, что мы круглое стараемся катить, квадратное стараемся нести. Я бы себе это так назвал. То есть мы придумываем затяги по мере проступков, которые случаются вот в таком формате. То есть У нас затяг – це Ісключительно. відповідь командира на систематичне порушення військовослужбовцям дисципліни. У нас, якщо там хтось залетів, ще раз залетів, потім вже буде затяг. Буде наказ виданий, згідно якого не можна буде більше робити це і це, тому що будуть такі от наслідки. Ну, взагалі, у нас тут по родах військ я ніде не був, окрім Азова. Ти був в морпехах, ти ніде не був, окрім Азова. Ти був в морпехах, тільки чуть інших. Тому нам немає з чим порівнювати. Але, до речі, мені здається, що найбільш затягнуті військові частини – це не бойові частини. Тому що для тих, хто постійно виїжджає на бойові завдання якісь, у них залишається, навіть у їх керівництва залишається менше часу, який вони приділяють цим вздрочкам і затягуванню особового складу. Тому що підрозділ спочатку готується до виїзду на бойове завдання, потім знаходиться там і потім повертається на відновлення. І багато людей їдуть у відпустку, потім вони займаються на полігонах для того, щоб знову виїхати на бойове завдання. І тому в бойових частинах менше цих затягів і вздрочок, тому що людям просто в більшості своїй не до того. Люди займаються підготовкою до війни і війною. Ми не віддаємо честь, ми віддаємо старшим командирам військові вітання. Це повинно бути, тому що я вважаю, що таким чином ти висловлюєш свою повагу старшому командиру. А честь ми нікому не віддаємо. Да по факту у нас воинское приветствие распространено на командиров батальонов, командира бригады, там, Тільки заступників. на вищий керівний склад. І ми не козиряємо, ми прикладуємо. Військове вітання, воно дуже різноманітне серед держав. Типу, не всюди так, є розповсюдження це отаке, але якщо в нас, наприклад, є своє, то це ж просто наша індивідуальна фішка. Але загалом я не бачу ніякої проблеми у військовому вітанні, тому що у нас буквально на пальцях рук можна перерахувати, кому ми його віддаємо взагалі в бригаді. Да, главное, чтобы она не была в таком формате, когда ты мальчик, что ты мне не дал воинское приветствие. Козырни, малой. Да, типа я пан майор, типа, знаешь, у него даже погона нету, и ты его первый раз видел. Это есть проблема. Є уровень повише. Уровень повише, коли ти віддаєш машині їждущій, затонованій, або вертольоту, тому що там генерал. А ти стоїш на калітці. Да. І комбат каже, так, коротше, всі вилазимо з окопів на Вінському полігоні, віддаємо військове вітання, тому що там генерал летить. Ну, коротше, у нас такої херні нема. І не буде. У нас більш розповсюджене це азовське просто вітання за руку і все. Тобто ми вітаємо один одного нестандартним рукостисканням, тому... Уже азовское приветствие нормально даже котируется среди сбройных сил разных офицеров. Мы им просто, они уже поняли, что это тоже, мы таким образом тоже им отдаем
військовое приветствие, шану таки определенно. Вот, типа я так приветствовался, то ни один, ну, ніхто не противився. Коли теж проходив навчання в Золочі, то стикався з такою темою, що якісь майори, які там проходили поряд, я віддавав їм азовське військове вітання. Вони просто ахаха, хі-хі-хі, коротше, прикладали свою ж руку, тобто сприймали це. Ну я видел, когда они нормально относились, ну как к такому приветствию, допустим. Я думаю, все залежить від окремих офіцерів, які бачать ну, це в вітання. любом случае. Да, якщо людина адекватна, Наша армія то... держиться на окремих офіцерах. Так, якщо людина адекватна, то ти йому як не віддай військове вітання, він відповість тобі Да. заяву. Так. Намного. Ну, в Азове, да, ну тут просто в Азове, я же говорю, затягов нет, он не может сравнить. Если бы он был в ЗСУ, Фродо подварился 100%. Подварил. Правильно затягнется, долбаешься. Дивлячись, що ми називаємо затягами. У нас затягів нема, у нас є якісь адекватні дії, як реакція на постійні зальоти і порушення дисципліни. Тому саме в нашому підрозділі затягів, я вважаю, немає. Подытожим, в силах оборони України мають бути азовські затяги. Буки мають всюди.